А ось вам подтверждение того, что ни на якое дно щупак не опускається після того, як його зловиш і відпустиш. І ввогуле він не дохне, а протягує жити і сілкуватися. Бо глядите, от тільки що я витягнув щупака, і як мінімум один раз його вже ловили, бо ось тут у його некое пошкодження. І ось тут, мабуть, да, і ось дірка, глядите, його ось під вусхити уже засякали. І, можливо, я вже його ловив, і през некий час я зловив його знову. Тому відпускайте рибу, і вона буде вас знову тішити своїми веселими, жвавими, моцними дзявбунами. Усё, щупак, пливи назад. Сподіваюся, а ми навіть і впевнені, що ми ще зустрінемося.